Для багатьох піст нагода переглянути власне харчування. Божена Жарковська зізнається, почала постувати за порадами подруг. І навіть не вірила, що зможе витримати. Головне – протриматись там певних, там, наприклад, 4 дні чи 5. Якщо ти входиш в це, наприклад, це вже потім набагато легше. Коли я почала постити, то я відчула набагато легкість в організмі, в мене було більше сили. Великий піст найтриваліший з усіх, тож втриматися від смачних спокус непросто. Та й лікарі запевняють, обмеження у стравах підходять не усім. Зокрема, не радять постувати недужим з такими захворюваннями. Це є виразкова хвороба шлунку, цукровий діабет, жовчокам'яна хвороба, онкозахворювання, а також різні порушення обміну речовин. При них є піст протипоказаний. Утім, навіть для хворих у лікарів є певні поради, як пом'якшити суворі правила посту. Все це добре робити в міру. Зменшити кількість або об'єм цих м'ясних страв, жирних страв, перейти на пісне харчування. Це можуть бути якісь знежирені, наприклад, кисломолочні продукти. Це може бути, якщо м'ясо або риба, це нежирних сортів. Медики кажуть, для організму піст є стресом, який може проявлятися зниженням працездатності, весняною депресією. Тому при різкій зміні харчування варто дотримуватися кількох порад. З такого звичного трьохразового харчування перейти на 5-6-разове харчування, але маленькими порціями. Якщо ми, наприклад, забираємо білок тваринного походження, а чим ми можемо його замінити? А ми його заміняємо на гриби, ми його заміняємо на бобові, на горіхи, вони також багаті на білок. Про певні обмеження говорять у церкві. За християнськими канонами піст не є обов'язковим для усіх. Діти шкільного віку не зобов'язані дотримуватися посту, і дорослі люди після 65 років. Піст не є догмою, піст є тільки побажання. Церква пропонує піст як середник до кращого духовного життя. Зрештою, духовники і медики говорять, кожна людина має власну міру обмеження, яка потрібна для її здоров'я, фізичного та духовного. Жанна Ліщенко, Давид Берішвілі, Іван Мазуренко, Олег Возний, НТА Новини.